жарт якийсь. Ми слідкуємо за людиною, а в тебе рот не закривається. Докази вже в мене на руках. Потрібно їх брати. Я знаю, тобі дуже подобався секс з його батьком. Да пішов ти! Не смій на мене кричати. Чуєш ти? Фільм «Спадок». Тобі слід добирати слів. А що вона від тебе хотіла? Смерть. Сльози. А там балансоні з тебе швидко зроблять брудну ганчірку. Фальшиве кохання. Розумієш? Як його звати? Та чому я повинна мати якусь інформацію? Але перевірте мені усіх осіб. Ви мене зрозуміли? Я не можу без тебе. Шлях у безодню. Навіщо ви мене сюди затягли, Елена? Так, розумію. От і добре. То вас не було на яхті аж до вечора? Так. Із-за цього спадку починають вбивати. Стільки років минуло. Алло, Віві? Що ти хочеш? Айвен, ти знаєш, котра година? Крихітки мої, навіщо це вам? А що по епізодам у порту? Від твоїх щось є? Все, мені вже час, вибач. Ти що саме вона побачив? Боротьбі за великі гроші. А ти любила брата? Вона побачила його обличчя. Ніхто не застрахований. Мій братик. Завжди не любила в кладовище. Навіть рідні. Вилупок малий! Зупинись! Під'їдь, будь ласка! Не кажи, що знаєш людину. Якщо не ділив з нею спадок. Як же ти мені опіклась? Не всі? Що мотив до вбивства Наталі мали всі? Абсолютно члени вашої родини. Так і передай своєму редактору Капелло. Алжирська пригода твого батька Лео. Мені потрібно 5000. Скоро на екранах.